На протязі 27 та 28 січня в Одесі вирує непогода. Рівень небезпеки червоний. Ті опади, які випали на місто, тепер перевищують місячну норму, які випали за добу. Ці двоє суток нашої комунальщики роблять цілодобово. На вулиці міста виїхало більш ніж 140 одиниць комунальної техніки та більш ніж 1600 наших комунальників. Це у цю ніч в Одесі було повалено 474 дерева та сталося 68 проривів контактної мережі. Насамперед, це сталося тому, що мокрий сніг мінявся з дощом, та все це було на фоні досить сильного та проривистого вітру. Тому під той наліддю, яка скоїлась на деревах та на контактній мережі, вона не витримувала та дерева падали. Майже за ніч ми ліквідували усі завали. На теперішній час усі дороги відкриті, усі дороги почищені. За цю ніч всі завали ліквідовані, всі дороги в місті почищені. Там, де ще не встановлені лінії контактної мережі, ми поставили додаткові автобуси. На теперішній час ситуація в місті досить стабільна. На цей період усі аварійні ситуації ми акумулюємо на базі центру 15.01. Тому, якщо нема світла, нема газу, впало дерево чи ще якась нештатна ситуація, телефонуйте за цим номером, і ми якомога скорше будемо реагувати на ці дзвінки.